Доброго вечора. Тож, перш за все, оцініть ваше бачення ситуації і тих часів, що зараз відбувається сьогодні в Україні. Ну, це все розпочалося і проходить як мирний протест, але після тих ганебних подій, які сталися ніч на п'ятницю, коли були побиті діти, студенти, які досили, які спокійно відпочивали, спокійно і вже підтвердили прокурори, що не мали на це право, їх Беркут побив, то це вже було останньою крапкою, що спонукали зараз зібрати повний майдан. Я бачу сьогодні понад півмільйона людей, які прийшли сюди, і вже у них є конкретні вимоги. Коли можна було говорити про що зміни в країні європейські, підписання європейської угоди, зараз вимагається відставка уряду Азарова, вимагається імпічмент президенту і перевибор. Ми є свідками теж історичної події. В той же час ви бачите, що, що двох слова сказати, народ не може терпіти диктатури цієї влади. І ті вимоги, які сьогодні були висловлені тут на Майдані, висловлені з уст народу, це імпічмент президента, відставка уряду, відставка цього злочинного. Злочинний цей Євросоюз. Звичайно, ви бачите ці події, які відбуваються, вони проходять мирним шляхом. Не дивлячись на те, є все-таки багато провокаційних моментів. Ну, ми на сьогоднішній день є зорганізовані. Організовані сьогодні працює в будинку профспілок штаб, де є чітко вироблені всі розроблені всі заходи, як воно все має відбуватися. Те, що сьогодні робиться на Банковій, зараз, в даний момент, теж не зрозуміло, туди ніхто не ставив ніяких завдань брати банку. Жодного адміністративного теж такої будівлі заняття такого не відбувається. Окрім того, що відкрили і впустили міську раду і впустили нас в для того, щоб можна було працювати штабом. А хто штурмує адміністрацію президента зараз? Ви знаєте, я не можу вам сказати. Знаю, що на сьогоднішній день, зараз, на даний момент, там зібралися люди. Такої команди ніхто не давав. І штабу такої команди не було. Чи це знову провокаційні якісь заходи? То же саме, що побили вікна в Київській міській адміністрації. Ніхто ніякої команди не давав і бити вікна, і так далі. Є така інформація, що це ті тітушки, які наняті на сьогоднішній день, вони це роблять, їх же ж не можна відрізнити, вони ж в такі самі форми ходять, як і ми, і роблять ці провокаційні заходи. Саме дуже важливо не на ці провокаційні речі, які проводять, щоб ми не велися. Перевибори Верховної Ради, імпічмент президента – це все справа не одного дня. Люди вимагають, як кажуть, тут і зараз. Люди будуть стояти? На мій погляд, другого варіанту не буде. Другого варіанту не буде. Тому, звичайно, ви бачите людей на сьогоднішній день, скільки було, скільки на даний момент є, і, звичайно, будуть стояти до тих пір, коли будуть виконані ці всі умови. У вівторок починається пленарне засідання Верховної Ради, в понеділок узгоджувальна рада, всі вимоги будуть висловлені. Ми хочемо це все зробити в конституційний спосіб. Це зрозуміло, ми також доходить інформація через засоби масової інформації, окремо стосовно того, що сьогодні робиться і в Харкові регіоні, і стосовно, ніхто не може зрозуміти, як так міг помінятися курс буквально за кілька останніх днів, я маю на увазі стосовно європейського курсу, де нас запевняли президент як гарант Конституції, обіцяв і вів в самий останній момент, він зійшов з цього курсу. Не треба було думати і говорити своєю початку. Ну, на мій погляд, саме головне, що ви бачите, ситуація критична фінансова. Критично рік не проходять рахунки через банки, через казначейство, все тормозить. Це говорить само про те, що бюджет практично не наповнений, він наповнений тими тільки одними обіцянками, а фінансів на сьогоднішній день немає. Кредити Міжнародний валютний фонд не дає, бо не виконуються умови, говорить. От
яка сьогодні ситуація. Це наступив той революційний момент, коли не жив вже такий подальший момент. І останнє запитання, на вашу думку, що повинні робити люди в регіонах? От, наприклад, у нас в Чернівцях також збираються мітинги. По-перше, ви ж чули, напевно, на Майдані стосовно того, що це все озвучено. І така ж сама ситуація повинна відбуватися і відбувається у всіх регіонах. Сьогодні в Чернівцях на таких оперативних даних, як мене проінформували, також відбувся мітинг, десь було близько 10 тисяч людей, які прийшли теж відстоювати свої права і свободи. Є інформація, що в Чернівецькій міській раді проходять певні, як кажуть, певна ситуація, збираються там депутати і так далі. Ну, я повністю попрошу не говорити. Але однозначно не все робиться по всіх регіонах таким же самим чином. Будемо надіятися на що ці всі події пройдуться мирним шляхом, в мирний спосіб, що і притаманно українському народу.